Як відбудовуватимуть Миколаївщину? Про це сьогодні під час брифінгу розповів Віталій Кім. В Миколаєві попрощалися із загиблим захисником України. Презентація та спецпогашення поштового набору Служби безпеки України відбулося сьогодні на Миколаївщині. У 2023 році на ремонт доріг у Миколаївській області передбачено 330 мільйонів гривень. Станом на 26 липня ремонтують 41 дорогу. Мости відновлюють за гроші з обласного бюджету, бізнесу, військових і «Юнайтед-24», розповів під час брифінгу начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. 264 мільйони гривень заплановано на 23 рік по державним дорогам, це додатково до тих. І 170 мільйонів це вже отримали. Пошкодилось дорог приблизно 850 кілометрів після військового стану. Це 25% від загальної протяжності. В 23-му році капітальний ремонт автодороги Баштанка-Березнівати на запит військових він тричі там робився через те, що тоді там техніка їздила по тому напрямку. Це на 180 мільйонів гривень. А штучні споруди, ну це мости, в області було пошкоджено чи зруйновано 20 штук. З них відновили 17, скажімо так, це такий собі рекорд. Вони, більшість з них знаходяться по річці Інгулець, яке було підтоплено, в тому числі через Гавковську ГЕС, два мости були. На відновлення мостів потрібно, і запланували 1,4 мільярди, але отримали поки що нуль. Але там є план, як це буде використовувати, ремонтуватися. 22 мости плануються робити через службу автомобільних дорог. У Миколаєві пошкоджено або зруйновано внаслідок російських обстрілів 1220 багатоквартирних будинків. Руйнувань зазнав і приватний сектор, розповів сьогодні під час брифінгу міський голова Олександр Сінкевич. Відновленням займаються комунальні служби. Під час обстрілів у нас було зруйновано дахів у 267 будинках. Наразі сьогодні відремонтовано 212 з цих дахів, тобто ще 55 дахів ще знаходяться в стані ремонту. Також міський голова нагадав, що триває програма «Є-відновлення», завдяки якій містяни можуть отримати компенсацію за пошкоджене майно. Що стосується втраченого житла, тобто квартир, які постраждали внаслідок вибухів, то на сьогодні ця програма ще в місті Миколаєві не діє. Власне, ця програма буде діяти зі Світовим банком щодо отримання сертифікатів. На даний момент ми працюємо з усіми міністерствами, дещо сперечаємося, тому що за всіми понизнижуючими коефіцієнтами Миколаївської області нас поки що не влаштовує сума компенсації. У кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері попрощалися із двома бійцями штурмової бригади «Людь» – Сергієм Світликом та Сергієм Голімбієвським. Чоловіки загинули на східному напрямку. Перед собором та всередині збираються люди. Тут, окрім цивільних, бійці штурмових батальйонів, патрульні поліцейські. Саме з патрульної поліції обидва чоловіки записались до гвардії наступу. Голімбієвський Сергій прийшов до патрульної родини з 2015 року, а Світлик Сергій прийшов до родини патрульної поліції 2017 року. Вони несли службу з честю і гідністю до березня 2023 року. Обидва чоловіки у Миколаєві служили в взводі, який очолював Віктор Курило. Чоловік розповідає, рішення його підлеглих вступити до підрозділу «Людь» було виваженим, а хлопці мотивовані змінити напрямок діяльності з охорони правопорядку на службу у штурмовій бригаді. Вони ж до мене підійшли, сказали, що так і так ми маємо намір переводитися до «Люті», і вони вирішили так. Їх було 4 чоловіка з мого взводу пішло. Я з ними неоднократно стикався, зустрічався, коли вони приїздили сюди у місто зі своїх навчань. Вони були дуже задоволені цим, але сталося те, що сталося. Прощаються з чоловіками при закритих трунах. Обидва загинули ще 19 липня. Священик починає панахиду. Панахида завершена, захисників виносять з собору. Присутні стають на коліна.
29-річного Сергія Голімбієвського поховали на кладовищі у Матвіївці. 27-річного Сергія Світлика – на цвинтарі у Радісному саду. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв. Повномасштабної війни у селищі Тернові-Подище на Миколаївщині проживало 56 людей. Станом на 26 липня повернулось 6, говорить місцева жителька Євдокія. Люди хотіли вертатися ще з лютого місяці. Люди їздили сюди, багато їздило, бо все наше село розбите, ви ж бачите. Допомоги не було ні від кого. Нема взагалі допомоги. Розмінірували це так, на словах. І жило в нас тут 56 людей, 20 хат, виходить. В основному фермери і пенсіонери. Бо в нас тут землі багато, люди робили на своїй землі, багато корів було в кожного, своє хазяйство було. Ну, з оцією ордою руською все, нема нічого. Електроенергію підключили тим будинкам, у яких проживають люди, говорить жінка. На наявність вибухонебезпечних предметів обстежили також ті будинки, де є мешканці. Хата стоїть теж, як кажуть, казали, розмінірували, ну не її не розмінірували. Ну так все стоїть. Хати багато погоріло. Бо люди як вернулися, хотіли вертатися. Прийшли ці, як їх розмінірують, поверхностно пройшлися і уїхали. Дороги порозмінірували і все. А хати, як були, вони кажуть, їдьте, вертайтеся, якщо приїдете, ми приїдемо на місці і будемо розмінірувати. Ну, вибачте мене, як розмінірувати? Я ж приїхала, да? Мені треба щось робити біля хати. Зайти, во-первых, у двір треба якось, так? А як я зайду, якщо воно все замініроване? Хто повернувся, ось підключили світло, буквально недавно. Ну, до хат не підключили, тільки до щочиків, бо хати всі розбиті, дощ іде, тече все. І щоб не було замикання, вони, ну, сказали, якщо закриють, уже хати перекриють, визовете електрика, він провірив всю проводку, а потім можна аж тоді підключати. Поблизу з будинком жінки були позиції російських військових, розповідає Євдокія. Там і досі залишилися снаряди. Ось дивіться, тут їхня позиція була. І це скільки, я ж кажу, скільки писали, скільки казали, щоб розмінірували, скільки це, дивіться. Ось згоріло, воно стріляло, ось згорілись на ці як вибухівки стріляли. Ось прям в кущах, подивіться, скільки там снарядів. У будинку Євдокії російські військові вирили бліндаж. Жінка говорить, всі кімнати були засипані землею. Шли, ось тако землі було. Це сюди заходиш, сюди спускаєшся. Отам був вход на двір виритий ще. І оце як заходиш сюди, то я як заходила, то руки піднімала і видно не було. Ось це. І тут оце ми вже порог тут поставили, тут порога не було, заходиш ось сюди. І теж був бліндаж. Оце все закопано по вікна було. Все з хати поламали, що було. Кинули оце тут, ну, дощі тоді 2 місяці йшло, все перегнило, ми приїхали, нічого живого немає. Мишей повно, тут в ванні було повно землі, понакидали, бо на двір вони не носили, не ходили, бо наші стріляли, вони боялися. Отут вони собі тряпок наносили на горішину, зробили собі коридор, вибили в горіші дирку і там спали. Тут теж землі було, бачите, навіть видно, що земля була. Селище Тернові-Поди впродовж 9 місяців 2022 року перебувало під окупацією російських військових, розповіла староста села Наталія Чепик. 90% будинків пошкоджені та зруйновані. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. 1 075 000. Таким накладом випущена нова марка, присвячена Службі безпеки України. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник Миколаївської та Херсонської дирекції Укрпошти Єгор Косоруков. Для презентації та спецпогашення нового поштового набору обрали символічне місце – село Посадпокровське, розташоване на адміністративному кордоні двох областей. До участі у процедурі спецпогашення запросили Єгора Косорукова та керівників управлінь Служби безпеки України Миколаївщини і Херсонщини. Служба безпеки України – це безпека держави, безпека народу. Тому нехай ця марка стане символом сили, безпеки та незламності. Я хочу побажати Укрпошті найскоріший термін випустити марку нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!
дуже символічним є погашення цієї марки, презентованої сьогодні «Укрпоштою», саме на кордоні двох незламних областей півдня. Херсонщина, яка потерпала від окупації і надалі продовжує перебувати під обстрілами, а також Миколаївщина, яка стала тим щитом, завдяки якому трималась і тримається оборона нашого півдня. Подробиці щодо оздоблення і символічності поштового набору під час процедури оголосив начальник відділу поштових послуг Миколаївської дирекції «Укрпошти» Дмитро Маляс. Марка Служби безпеки України та поштовий набір стали третім і останнім у серії «Слава силам оборони і безпеки України». Марки воєнного часу, які випускає «Укрпошта», не перестають викликати ажіотаж та непідробний інтерес. Адже вони – один із культурних образів цієї великої війни. Це інструмент, яким Україна звертається до наших громадян, до світової спільноти і беззаперечно пилює до ворога. За процедурою учасники спецпогашення мають поставити свої підписи на конвертах та проштампувати їх. Цей захід став єдиним в Україні, на якому ставилися одразу два штемпелі – двох обласних управлінь СБУ. Ігор Косоруков запросив долучитися до цього процесу бійців спецпідрозділів СБУ «Альфа» Херсонської та Миколаївської областей. Керівник Миколаївської і Херсонської дирекції «Укрпошти» анонсував наступну презентацію нової поштової продукції, що, за його словами, має відбутися найближчими тижнями. Наступний випуск – це наша мрія про отримання нами від наших іноземних партнерів F-16. Федір Бондар, Суспільне новини, Херсонщина. Дивитися «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.